Це марафон «Єдині новини». Для вас працюють інформаційні команди «Фактів», «СІТІВІ» та «Вікон СТБ». Мої вітання. Бійці Легіону Свободи Росії, російського добровольчого корпусу та сибірського батальйону опублікували нову заяву, в якій закликали місцеву владу Білгородської та Курської області евакуювати мирне населення. Адже, цитую, вимушені відкрити вогонь по воєнних позиціях ворога, які розміщені поблизу цивільних об'єктів. Зокрема, біля шкіл, дитячих садків та звичайних житлових будинків. Пояснюють, цей крок є необхідністю, аби припинилися криваві обстріли путінською армією мирних міст України. Нагадаю, що вчора вранці бійці Легіону Свободи Росії, російського добровольчого корпусу та сибірського батальйону, які воюють на боці України, знову прорвалися на територію РФ у Курську область і частково захопили прикордонне село Тьоткіне. Також добровольці оприлюднили відео штурмів, розповіли, що просувається селом, на вулицях стрілянина, тривають бої. За словами бійців Легіону, російська армія відступила вглиб сіл. Місцева поліція теж втекла. Лідери російських військових формувань наголосили, їхня спецоперація проти псевдовиборів у Росії, бо це ніякі не вибори, а черговий етап узурпації влади і встановлення повної диктатури путінської банди. Тож, скільки стане сил, просуватимуться далі. Путінські убійці наносять масированные удары по мирным украинским городам, выставляя свои позиции между вашими домами, школами ваших детей и госучреждениями. Ежедневно десятки простых невинных людей, в основном женщин и детей, гибнут от обстрелов из Белгорода. Обстрелы Украины с территории Белгорода должны остановиться. В связи с этим мы вынуждены открыть огонь по военным позициям, которые размещены в городах Белгорода и Курска. Во избежание жертв среди гражданского населения мы призываем всех немедленно покинуть город. Перші результати свого рейду вже прокоментували бійці Легіону Свободи Росії у ефірі розмовної студії марафону «Єдині новини». Добровольці кажуть, зараз на прикордонні населені пункти Росії очікує другий етап їхньої спеціальної операції. Селище Тьоткінош, яке бійці РДК Легіону Свободи Росії та Сибірського батальйону почали штурмувати ще вчора, зранку зараз у сірій зоні. Сейчас начнется вторая фаза нашего, так сказать, предвыборного турне, а именно нанесение ударов по Белгороду, по Курску, ну не по самим городам, а по военным объектам. В отличие от Владимира Путина, мы как раз-таки напрямую обращаемся к российским гражданам, нам с тем, чтобы они отселялись от военных объектов. Там находиться небезопасно, уезжайте оттуда, уходите, не говорите потом, что мы не предупреждали. Марксмени або простою мовою влучні стрільці щодня на фронті вражають росіян з окопів, укриттів чи навіть саморобних підставок для прицілювання. Підготовкою бійців займаються навчальні центри сухопутних військ Збройних сил України з 2018 року. Головне завдання піхотинця-марксмена – швидке знищення ворога на великій відстані зі стрілецької зброї з оптичним прицілом. Порівняно зі снайперами, марксмени не вичікують ціль годинами чи днями, а працюють в бойових групах та штурмах, вражаючи ворога безпосередньо на полі бою. Аби підготувати такого стрільця, потрібно майже 2 місяці. Протягом цього часу бійці опановують балістику, тактику та орієнтування на місцевості. Окрім гарної фізичної підготовки, у марксмена має бути ідеальний зір. До всього, стрілець у піхотному відділенні лише один, і він за рівнем відповідальності фактично є заступником командира. У нього вже в руках є зброя, яка дозволяє йому, так скажемо, працювати на більш далекій відстані. Ну і відповідно ми даємо йому знання, які дозволяють працювати на більш далекій відстані. Раніше, якщо брати, да, то була зброя СВД, і вона врахувалася як він снайперська зброя. Хоча вона не дозволяє працювати на тій дистанції, на якій працює снайпер. Де війна, там поранені. Протезування – тема нашої наступної розповіді. Щодня захисників та захисниць, які втрачають руки і ноги, більшає. Тому важливо і пришвидшити усі державні процедури. З минулого року бійцям, які втратили руку вище плеча, дозволили ставити біонічні протези одразу, без очікувань. Дозвіл є, а от яку вартість готова покрити держава, затверджують уже 5 місяців. У чому затримка і коли це запрацює не лише на папері? Оксана Михайлова з'ясовувала. Андрій на війні вже 10 років. Спецпризначенець за цей час виконав не одне завдання, про більшість яких не говорять вголос. Особливо роботи додалося після 24 лютого. Перші місяці це була оборона Києва, потім маленька перерва,
далі була Харківська область, і після Харківської області вже на Донбас, це Луганська область. А потім був Лисичанськ. На Півкільце групу Андрія відправили на підтримку іншого підрозділу, на який сунула колона. Зайшло в порядку 15 одиниць броньованої техніки, це були танки і БМП, БТРи. Тому ми мали підтримати підрозділ, який оборонялись. Ми з хлопцями зайняли позицію, відпрацювали по декілька одиниць техніки. Але ворог викрив засідку, і танки відкрили прямий вогонь по наших захисниках. Побратим загинув. Андрія врятували, але в нозі метал, а руки немає. Рука повністю ампутована, по плечовий суглоб, навіть плечовий суглоб відсутній. Спочатку взагалі в Дніпрі лікарі казали, що в нас немає в Україні таких фахівців, які б могли провести дане протезування. Дуже мало все, але все-таки пару фахівців є. Андрій чекав півтора роки, поки уряд дозволив робити бійцям із його рівнем ампутації одразу високотехнологічний протез, відомий більше як біонічний. До цього була норма, що треба обов'язково виготовити первинний протез для того, щоб сформувалась кукса. Але при такій високій ампутації кукси немає, тому нема чому формуватись. І в цьому центрі протезування виготовляють такі протези. Хоч до 23-го року не вміли, місцеві фахівці пройшли навчання. Ось один із тестових. Протез буде з датчиками, триматиметься на тілі завдяки корсету. І хоч Андрій дочекався такої можливості в рідній країні, та знову мусить чекати, бо вже 5 місяців Мінсоцполітики не може сформувати ціну протезу, яку готова покрити держава. На цей виріб немає граничної ціни. Міністерство соціальної політики, воно затверджує ціни граничні і наразі обіцяють. А без затвердженої ціни держава не може цей протез і профінансувати. У Мінсоцполітики кажуть, така процедура. Спочатку опитували протезистів, визначали вартість, а тепер її має затвердити Мінфін, а потім Мін'юст. Але обіцяють, до кінця місяця це вирішиться. Наказ вже готовий, він поданий на погодження центральними органами виконавчої влади. Фактично це тільки Міністерство фінансів в даному аспекті. І ми очікуємо, що найближчим часом ми будемо докладати всіх можливих зусиль, щоб до кінця місяця він вже був підписаний. Вартість, яку обговорюють, від 1 700 000 до 2 200 000 гривень. Однак найімовірніше, що у випадку Андрія доведеться виготовляти ще дорожчий виріб. Тож без допомоги благодійників йому не обійтися. Тож кожен може допомогти захисникові. Андрій не комісований і після протезування хоче й далі приносити користь армії. Коли був розгляд комісії, то в мене був якби вибір. Тобто мені запропонували, або мене повністю комісують, повністю списують, або визнають частково непридатним. То я виявив бажання, я можу далі продовжувати службу. Оксана Михайлова, Євген Зозуля, Факти ICTV, єдині новини. Факти розпочинають серію сюжетів про великих платників податків. Прозорий український бізнес, який попри повномасштабну війну та всі складнощі працює, дає стабільні робочі місця, дбає про своїх працівників, розвивається та інвестує у нові проекти. Наша перша розповідь про лідера галузі виробництва безалкогольних напоїв – компанія «Кока-Кола України». Докладніше у сюжеті Василя Саф'янюка. Ось так нині виглядає одне із найбільших підприємств та лідер серед виробників безалкогольних напоїв України – завод «Кока-Кола» на Київщині. 2 роки тому, на початку повномасштабного російського вторгнення, він зазнав значних ушкоджень. Офісне приміщення, один з поверхів був повністю знищено. Квадрогенераційний завод, електростанція, яка давала енергетику і вуглекислий газ для нашого виробництва, так само знищено було і, відповідно, це все такі великі серйозні втрати, з якими ми ще надалі там не змогли повністю оновити. Та найгірше – це втрата співробітників, каже пан Андрій. Деякі з них загинули, намагаючись виїхати з окупованих територій. Також є загиблі серед працівників, які пішли захищати Україну на фронт. Та попри усі складнощі, компанії вдалося зберегти всі робочі місця. В цілому у нас працює 1500 людей. З них 104 на сьогодні людини є в лавах ЗСУ. А всім мобілізованим компанія продовжує виплачувати середню зарплату, зберігаються їхні робочі місця і допомагаємо їм, їхнім сім'ям
протягом всього цього часу. Фінансовий директор компанії Андрій Боднар додає, не лише зберегли робочі місця, але й постійно індексують зарплати для своїх працівників. А ще найбільший виробник безалкогольних напоїв України продовжує входити до рейтингу найбільших платників податків в галузі Україні. У 23-му році ми подвоїли податкові платежі в бюджети різних рівнів порівняно з 22-м роком. І загалом ми сплатили більше ніж 1 мільярд 700 мільйонів гривень податкових надходжень. Також з перших днів повномасштабної війни тут підтримують громади та відновлення нашої держави. Система компаній Coca-Cola спільно з фундацією Coca-Cola зобов'язалась виділити українцям благодійну допомогу на суму понад 35 мільйонів доларів. І це не лише напої, але 70 тисяч продуктових наборів, півсотні генераторів, 45 мобільних котелень і 5 тисяч спальних комплектів. Горошники. І цього якраз це і не вистачало. Я думала про постільну білизну, а тут такий подарунок. Крім цього, система компанії Coca-Cola відбудовує зруйнований росіянами дитячий садочок на Київщині. Нині тут виготовляють десятки видів газованих напоїв, соків, води, енергетичних напоїв та холодних чаїв. А дізнатись історію створення та деякі секрети виробництва коли можна завдяки онлайн-екскурсії. Привіт! Мене звуть Володимир, і я гід музею Coca-Cola. Пан Володимир – керівник гарячої лінії і справжній амбасадор Coca-Cola в Україні. Ще до повномасштабної війни та пандемії він щороку проводив екскурсії у цьому музеї в середньому для 70 тисяч відвідувачів. Тепер свої знання та деякі секрети він демонструє онлайн. Це суміш з натуральних ароматизаторів, кофеїну та карамелі. Додамо сиропу. Небагато потрібно. І ретельно це перемішаємо. Coca-Cola готова. А ще компанія багато уваги приділяє збереженню природи та сортуванню сміття. Тут переконані, лише відповідальне виробництво, підтримка співробітників та місцевих громад дадуть змогу і далі успішно працювати та розвиватися в Україні. Василь Сафянюк, Євген Зозуля, Факти ICTV, єдині новини. Завтра в український кінопрокат виходить фільм «Я, Побєда і Берлін» за мотивами одноіменної книги Кузьми Скрябіна. Це реальна пригодницька історія, що трапилася з Кузьмою і його друзями у 90-х. Книга одразу стала бестселером і її екранізували. «Я, Побєда і Берлін» переносить глядача на 30 років назад. У фільмі чимало гумору, екшену і, звісно, любові. А ще 15 хітів Скрябіна. Через війну стрічка 2 роки пролежала на полиці, але дочекалася великого екрана. Враження від Даніла Самсонова. Ще задовго до того, як він збирав стадіони, за буремних 90-х Кузьма не раз їздив за кордон, аби підзаробити. І ось йому трапляється справжній джекпот. Німецький колекціонер автівок готовий обміняти його раритетну побєду на 600-й Мерседес. Щоправда, для цього треба проїхатися аж до Берліна. Звісно, не без пригод. Ти що, крейзі? Я лише поміняю побєду і назад. За 3 дні до концерту? Клянусь, чуваки. Я вас не підведу. Уже з перших хвилин подорожі усе йде шкереберть. Саме про це Скрябін написав у книзі «Я, Побєда і Берлін». Її екранізація не менш захоплива. Реальні історії, в яких поєдналися блискавичний гумор, екшен 90-х і, звісно, любов. Молодого Кузьму Скрябіна зіграв актор Іван Бліндер. Для нього ця роль стала викликом. Він навіть сам про себе говорить в інтерв'ю часто, що такий баламут був. Інтерв'ю я дивився багато, дізнатися ще більше. Тобто впитував все, що там знаходив, щоб, може, вичепити ще якусь детальку, яка допоможе мені у створенні образу. Творці фільму постаралися на славу. Відтворили інтер'єр, в якому жив Скрябін. Одяг саме такий, що носили у 90-ті. І одна з найголовніших деталей, така документальна прям деталь, це був, в нас в кадрі є справжній магнітофон Андрія. Книга Скрябіна «Я, Побєда і Берлін» одразу стала бестселером. Автор з самого початку бачив у ній фільм. Ти розумієш, що ти режисер фільму, що ти міняєш сюжет, що ти можеш прибрехати і тобі всі повірять. Часом воно так затягує, що ти вже залазиш в такі дібри і не знаєш, як з них вийти. От. І замучиш якісь такі стежинки в розвитку тої історії, які тебе самого починають забавляти. Актриса Марія Стопник каже, зіграти роль коханої Кузьми – це творче щастя. В фільмі це є маленький спойлер, що він каже, все, і, типу, я кидаю музику, я буду бізнесменом. Вона каже, яким бізнесменом? В смислі кидаю музику? Ти що? Ну, типу, не можна. От, і вона завжди його підтримувала в свою творчість, в його творчості. Вона завжди, типу, йому якось давала якийсь поштовх далі, і навіть коли він хотів здатися.
Барбара чомусь так любив називати Скрябін свою майбутню дружину Світлану. Вона також прийшла на прем'єру. Під час створення фільму вона не раз консультувала творчу команду, адже вона як ніхто знає, яким був Кузьма від початку кар'єри. Ми не ставили за ціль, навпаки, ми ставили передати дух. Ми ставили передати Андрія в фільмі, передати те, що він відчував, ким він був. І Івану це вдалося надзвичайно добре. Не то, що добре, а шедеврально. І кавери на Андрієві пісні, вони шедевральні. Виявляється, ця стрічка 2 роки пролежала на полиці. Її планували представити у березні 22-го, але завадила війна. Продюсери вирішили відкладати більше нікуди, адже позитив, яким просякнутий фільм, нині дуже потрібен. Першими глядачами стали саме військові, і кіно їм дуже сподобалося. Нам дуже допомогла сім'я Андрія. Режисер і актори дуже багато розмовляли з сім'єю. Вважаю, що нам вдалося передати от того Андрія, того Кузьму, яким він був на кінці 20-го сторіччя. Що це? Це техпаспорт. Сам казав, треба бути на розслабоні. У кінопрокат стрічка «Я, Побєда і Берлін» вийде уже завтра. А невдовзі її зможуть побачити глядачі у США, Канаді, Польщі, Німеччині та Ізраїлі. Даніл Самсонов, Володимир Коваленко, Факт ICTV, єдині новини. Поки це все, але марафон триває. Наступний випуск новин о 17:30 вечора. Обов'язково подивіться. Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.